Сьогодні рубрика «Вперед у минуле» розкаже про музику. Точніше, про оркестр народних інструментів імені 61-го комунара. Цей ансамбль є фактично одним із перших у колишньому Радянському Союзі. Його створено ще у 1922 році. Вже 1929 року цей оркестр виступав не тільки в Миколаєві, а й з гастролями був в Одесі. І є свідчення про те, що 25-го року, наприклад, і там 30-го, 31-го року він виступав із концертами по всіх містах України. Цей музичний колектив виконував кращі твори композиторів, наприклад, Глінки, Чайковського, Римського-Корсакова, Лисенка, Бетховена, Шуберта, але виконувалося це все засобами народних інструментів. Цікавий цей оркестр ще й тим, що в ньому грали слюсарі, токарі, електрозварювальники та електрики. Хоча згодом все ж таки всі учасники ансамблю пройшли спеціальне навчання. Відтак оркестр набув статусу професіонального. Організатором цього оркестру був диригент Григорій Феофанович Манілов. Він, власне, виступив на зборах заводу і оголосив про таку ідею створення Домброво-балалаєчного оркестру, але потім там були різні інструменти. І от їх навіть були і не тільки музиканти, які грали, а були і співаки. Три співачки було, два співаки були. Оркестр гастролював у Латвії, Вірменії, Узбекистані та інших республіках колишнього СРСР. Його слухали колективи заводів, колгоспів, учбових закладів. Керівник ансамблю Григорій Манілов у 1950 році отримав звання заслуженого діяча мистецтв України. На жаль, сьогодні все це лишилося тільки в архівних справах. Такий оркестр більше не існує, і дуже жаль, що цю музику ми сьогодні можемо почути тільки в записах, які зберігаються в Державному архіві Миколаївської області. Своє існування оркестр припинив у 90-х роках ХХ століття.